Перший пішов. Перша вантажівка з відходами хірургічного відділення обласної лікарні імені Андрія Новака в Ужгороді, де лікують хворих на COVID-19, завантажена і відбула на утилізацію. Медзаклад приймає інфікованих коронавірусом з 13 березня 2020 року. За цей час накопичилося чимало використаних засобів індивідуального захисту, харчових залишків і після маніпуляційних інструментів, шприців, голок тощо. Лише зараз вдалося знайти підприємство, яке забезпечить їхнє безпечне знищення. Деякі питання були вирішені втручанням обласної адміністрації. Ми знайшли, є в нас у Ужгороді фірма, яка має ліцензію іменно на цей вид відходів. Ми зараз з ними будемо заключати угоду, кошти в лікарні є, і в плановому порядку будуть їх утилізувати, бо вони мають дуже специфічний варіант утилізації. Їх спалюють у спеціальній печі, яка повністю знезаражує або знищує. Процедура така: відходи спочатку знезаражують, потім пакують у мішки і накопичують на складі лікарні. За потреби періодично їх вивозитиме підрядник, з яким заключили договір. Платитимуть коштом лікарні за вивезену вагу згідно з калькуляцією фірми та за утилізацію. Подібний механізм вже напрацьований обласною інфекційною лікарнею та іншими закладами. Відсьогодні і обласна лікарня вирішила це питання.